стані. Опа, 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 як чекала тіпа нас Європа. Виходить так, що всіх нас знову намахали. Ми бачили з тобою, як змішувалися вони з юрбою. Ханжі продажні. Хороші є в нас друзі, когось із них ми загубили по дорозі. То витри сльози, но жінко не плач. Ні, жінко не плач. Чи палили, димили шини добре та палали. Як кашу ми варили, як ми борщ із салом їли, як усіх людей, всіх бомжів ми годували. Але моя дорога, вона веде мене перед домога. Я мушу далі поспішати. Але поки мене не буде, я хочу, щоб ти знала і знали люди. Ми мусимо жити і не мовчати, но жінко не плач. Ні, жінко не плач. Але продажні суки бабла зрубали та нагріли руки. Виходить так, що люди для них це просто сміття. І за що мерли люди, і за що гинуть люди, ми хочемо знати. І не відступимо ми, не будемо мовчати. Тож нам з тобою нема чого втрачати, нас не здолати, тому переможемо ми.